За минулий тиждень захворіло 2226 кременчужан, з них 74% складають діти. Перевищення підпорогу складає 33,7%. Хочу зазначити, що серед цієї кількості дітей – школярів 889, що складає 39%. Тобто більша частина – це діти молодшого віку, це діти, які відвідують дошкільні дитячі заклади. З приводу введення карантину в школах, поки що було прийнято рішення його не вводити, тому що коли ми вводимо карантин, ми повинні розуміти, як ми будемо виходити з нього. З епідеміологами у нас думка співпадає про те, що до піка поки що далеко, і пік захворюваності припаде через 2-3 тижні в Кременчуці. Практика показує, що карантин вводиться на 1-2 тижні, і тому, якщо б ми ввели його сьогодні, то через 2 тижні довелось би дітей випускати в школи, коли у нас пік захворюваності. А дорослі будуть хворіти, і будуть хворіти маленькі діти, які теж знаходяться в всіх сім'ях, і тому нам довелось би або карантин продовжувати до місяця, а потім ще 2 тижні канікул, або отримувати ще й великий пік захворюваності серед дітей шкільного віку.